Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Радий вітати в нашій студії директор департаменту соціальної політики облдержадміністрації пані Лілія Коваленко в нашій студії. Вітаю, пані Лілія. Вітаю. Ми вже давно не зустрічалися з вами. Є привіт. Ми живемо не досить прості часи під час пандемії, життя змінюється. І тому і нашим глядачам, і взагалі всім цікаве таке питання. Чи може держава допомагати в ці часи, в часи епідемії, пандемії, коли перша задача держави – боротьба за здорову націю, але все ж таки ми завжди говоримо про соціальні якісь ініціативи, соціальну допомогу. Чи це все актуально в 2020-му буремному такому році? Дякую за запитання. Я хочу сказати, що 2020 рік дійсно був дуже тяжкий. І ще не закінчився. Ми вже йдемо до фінішу. Але, незважаючи на це, уряд знайшов можливість по деяким виплатам соціальним для деяких категорій підвищити виплату і зробити більш належне, більш весоме грошове забезпечення. Десь були спрощені порядки, а десь вони були наоборот вже більш жорстокі, тому що дійсно час вимагає перегляду багатьох нормативних актів. Я зупинюсь на деяких, щоб нашим людям було зрозуміло, на що сьогодні акцентує зусилля і свою увагу держава. По-перше, у нас значно збільшилися виплати тим, в кого під опікою перебувають діти з інвалідністю. На сьогодні, якщо ми кажемо, вона становить 2,5 прожиткових мінімуму. І, наприклад, якщо діти до 6 років отримали 3700 гривень, то після підвищення вони вже отримують 4700. І так по всім категоріям приблизно на 1000 гривень ці виплати збільшилися. Тобто ми можемо говорити, що це не 100, не 200 гривень, це достойні кошти. Не такі, як хотілося б, але все ж таки це вагомий внесок. Також змінено порядок обчислення середнього сукупного доходу сім'ї. Цей показник застосовувався в багатьох виплатах, при розрахунку багатьох виплатах. І сьогодні враховані зауваження і областей, і людей, нарікання були, і ці враховані зауваження. І сьогодні при врахованні такого доходу не враховується, так як ми кажемо, загальна заробітна плата, або ми казали, і грязна, враховується тільки вже чисте без налогів заробітна плата. Це по-перше. По-друге, не враховується багато виплат, які люди також отримують від держави. Наприклад, допомога на дітей, над якими встановлено опіку, допомога, компенсація послуги муніципальна няня, надбавка за догляд за дитиною з інвалідністю першої підгрупи інвалідності, сплачення термінів аліментів та інше. Тому якби цей розмір, та категорія людей, яка мала б отримати ці допомоги, вона збільшилася. Далі. Затверджено новий порядок призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям і одиноким матерям. Тут наряду з тим, що нібито вже доходи інші великі вже враховуються, але тут є погіршення, як кажуть наші одинокі мами для них, бо тут тепер не може отримувати людина, яка не працює. Тобто раніше багато сімей могли жити на цю допомогу від держави. Сьогодні, якщо мама не працює, вона цю допомогу отримувати не буде. Виняток є тільки для тих, хто в складі родини, яких є інваліди, або родина багатодітна. Тоді
їй призначається на один період для багатодітної на перші 6 місяців і дається час, щоб вона могла перебудувати своє життя і таки піти на роботу, а для там, де є інваліди, то дається на 2 періоди. Тобто на рік дається, щоб за цей період були знайдені ті, хто будуть дивитися за дитиною, а батьки могли працювати. Тобто такі зміни. Да. Чи є таке питання, коли ви обчислювали важливі зміни? Чи є зміни щодо нарахування субсидії нашим громадянам? Чи є це актуальне питання наразі? Ми завжди восени, коли зустрічалися, приділяли особливу увагу нарахування субсидій. Як в 2020 році? Чи актуально це питання? Щодо, можливо, якісь зміни? Чи немає? Ми з 2018 года по субсидіям, з 2019 года по пільгам перейшли на монетизацію. Саме монетизація так і діє на сьогоднішній день. Суттєвих змін по цим питанням немає. Єдине, що люди отримали можливість на період коронавірусу в цьому році перейти з безготівкової на готівкову оплату не по закінченню сезону, як це по постанові передбачена, а за власним бажанням в будь-який час. На сьогодні вже хто хотів перейти на готівкову, вони перейшли. І, в общем-то, механізм відпрацьований і працює. Тобто, нічого нового тут немає. Цей механізм. Ми зіштовхнулися з такою проблемою декілька місяців тому, особливо від молодих мам були це питання щодо пакунку малюків, пакунку для малюка, точніше, до якого вже встигли звикнути кілька років, майже там півтора-два роки, як це була новація від ще попереднього уряду. В основному були позитивні відгуки, але потім вирішили сплачувати гроші, і лише потім, після обурення, такого масового обурення, знов повернулося до бебі-боксу. А ви, як фахівець в соціальній політиці, яка форма допомоги молодим батькам більш вдала? Як ваша думка? Я вважаю, що все ж таки більш вдала це форма у вигляді бебі-боксів. Тому що, наприклад, вже останній період бебі-бокси були, ну, майже всі були задоволені тою складовою бебі-боксів, яка вона їх наповнювала. І дійсно батьки вже перед тим, як йти породілля до роддомів, вони вже не скуповували нічого, бо вони знали, що вони отримують там все необхідне на перший період життя дитини. Тобто на перший місяць все в них буде. Без затримки. Тому що без затримки. Пам'ятаємо, як спочатку там перші тижні цієї ініціативи урядової були затримки, і люди отримували важливі речі, але там на другий тиждень було. Так, і таке. Через місяць, так, через три місяці це було. Це було в зв'язку з тим, що постанова вийшла раніше, почали вже пакунок малюка вступив в силу з 1 вересня, а фактично він до областей надійшов вже наприкінці вересня чи в жовтні. Тобто місяць ми вже загубили. Зараз вже такого не було, кожна породілля отримувала це в роддомі, в пологовому будинку, і всі були дуже задоволені. На сьогодні має вибрати мама, що вона хоче, отримати пакунок малюка або грошове забезпечення у вигляді 5 тисяч гривень, які в неї на віртуальному щоці, і вона їх може тільки витратити на речі або приладдя для дитини. Тобто це, тобто це контролюється. Ці гроші не пройдяться ні в якому разі. Це якось є у нас контроль. Тому що сьогодні вони повинні є список, магазини повинні пройти таку акредитацію чи реєстрацію Міністерства соціальної політики, і тільки в тих магазинах буде отримувати, зможе купити необхідні речі для свого малюка. Речі, і ці магазини будуть нести відповідальність перед нами, перед Мінсоцом і так далі. Як це буде працювати у житті, ми побачимо. Поки що це не зрозуміло. Ми продовжуємо говорити про такі пакунки для малюків. Ну, з обласними центрами більш-менш зрозуміло. Завжди традиційно така, неприємна традиція, що в райони, в об'єднані громади щось сучасне і корисне
з запізненням доходить. Як зараз соціальні відділи соціальної політики? Дивіться, що стосується пакунків малюка, останній рік доставка пакунків малюка була безпосередньо до пологових будинків на місцях. Тобто якийсь був запас на складі, і люди, ну, тобто, незалежно від того, де проживає і де з нагоди перебуває породільня, вона отримала вчасно свій пакунок малюка. Тобто цієї проблеми не було. Продовжуючи говорити про роботу відділів соціальної політики саме на місцях, ми пам'ятаємо, що кілька днів тому святкували День соціального робітника. Це важливе свято, ваших колег я також вітаю. Загалом, ці люди, які допомагають, от саме соціальний робітник, це ж людина, яка така вузькопрофільної спеціалізації. Ну, не тільки ті, хто працюють в департаменті, а насамперед ті, хто допомагають соціально незахищеним верствам населення, вже людям у такому зрілому віці. Я чув, що є тенденція, що дефіцит таких людей, які готові брати на себе відповідальність, працювати саме з такими людьми. Як зараз ситуація? Я хочу сказати вам, що я завжди своїм співробітникам кажу, що ми та категорія державних службовців, яку ніхто не любить і ніхто не знає, чим вони займаються. А що їх не буде? І всі незадоволені тим, що нібито вони займаються. Але в тому ж часі, якщо нас не буде, то це миттєво всі помітять, да, і всім від цього буде не дуже добре. Чому? Тому що сьогодні дійсно це важка робота, і яка в районах сьогодні майже не оплачується, люди працюють на один наклад, в зв'язку з тим, що в нас вже такий переходний період по децентралізації, кошти заложені маленькі на райони державної адміністрації, і люди, я ж кажу, в районних управліннях сидять на окладах. Тобто це на сьогоднішній день близько 4-5 тисяч на місяць при майже 10-12 годинній роботі в день, тому що в нас і нарахування, і кошти великі, все йдуть через ці управління майже, все фінансування району по соціальному захисту. Тому це дуже напружена праця і складна. Але одночасно на сьогодні ця робота продовжується, ніде нема такого, щоб ці виплати не проводилися. Люди займаються тим, чим ми повинні займатися. Тобто ситуація, вона під контролем. Всі розуміють, що якийсь час треба, в такий переходний період треба потерпіти, а потім буде краще. Ще один напрямок такої роботи – це саме робота з людьми, десь там допомогти, десь там щось, ну, людям, особливо людям, які такого пенсіонного, там, їм вже багато років. Чи є такі люди, які готові приходити, допомагати, яких ми всі називаємо соціальними робітниками? Ну, на сьогодні категорія соціальних робітників надають допомогу дома людям. Це так, трошки це інше. Ви маєте на увазі соціальні волонтери, так, ті, так, хто раніше приходив. Дійсно, в нас є категорія людей. Це такі люди, які працювали колись в соціальному захисті, і ці люди вже виходячи на пенсії, приходять і допомагають своїм колегам бувшим. Да, дійсно, таке є. Волонтерів з вулиці в нас дуже мало, тому що, ну, це дійсно, це робота з людьми, вона потребує трошки, ну, і нервів також потребує, наскільки, да, я знаю. І енергії, і терпіння, і змовчати, коли тобі кажуть щось не те, і пояснити, а для цього треба знання. Тобто тут не прийде чоловік з вулиці, щоб допомагати. Ми зустрічаємось наприкінці року. Я пригадую там минулий, позаминулі роки. Завжди збиралася сесія обласної ради, що змінювала в бюджеті щодо соціальних нарахувань, соціальних виплат. Сьогодні ми живемо в період виборів, все ще живемо. Чи минуле скликання обласної ради позакривало всі борги перед департаментом? Ну, основна робота проведена, але підсумки ще не підбиті. Ми очікуємо останню сесію цього скликання. І вона буде? Я не знаю, ми чекаємо. Ось, да. Ми ж привикли до наших депутатів, ми б хотіли їх ще побачити.
Але наразі таких нагальних питань, які б не розглянуло це скликання депутатів, в нас немає. Тобто за нами боргів, за ними по нам боргів немає. Ну, це приємно, тому що я пригадую, як це робилося останні місяці минулих років. Там щось не додали, щось не дорахували. Сьогодні ми готуємо нову програму. У нас закінчилася наша програма «Соціальний захист». Захист Одеський... робота раніше називалася. Да, зараз «Соціальний захист осіб Одеської області, да, населення». І ми готуємо нову програму, продумуємо, що би можна було туди вложити нове, що залишити старе. Вважаємо, що багато пунктів, майже всі, потребують змін. І будемо спілкуватися з громадськістю і радитися і з депутатами вже нового скликання. Тому що обласний бюджет все менше і менше, все більше повноважень і коштів на місцях. Тому ми вважаємо, що задоцільно зараз в соціальній сфері переключитися на місця. І ми, от я особисто, я дуже чекаю, коли запрацюють нові громади, коли будуть сформовані, ну, хоч щось буде сформовано, і можна буде розмовляти вже з тими депутатами і з головою про те, що потрібно велику левову частину своєї уваги приділяти саме соціальній сфері. А ще районні ради нові, ну, це вже інша історія, інша головна біль. Обов'язково ми, є чим займатися. І ми обов'язково про це поговоримо, коли будемо розуміти, чим будуть займатися районні ради. Але те, що в них обов'язково будуть аналоги департаментів, так, соціальної політики, тому що комусь потрібно буде працювати там. Це 100%. Дякую, пані Лілія. Будемо стежити за всіма новинами в нашому такому соціальному таборі. Бажаю успіхів вам, вашим колегам в нелегкій, важливій праці. Дякую. Дякую. Залишайся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.